сьогодні в ті дні, коли влада продовжує наступ на громадянські права, на соціальні права, на нашу національну гідність, виступи чорнобильців і афганців насправді стають, знаєте, маленьким лакмусовим папірцем. Це просто зачепило за те, що люди вважають своїм. Насправді, пільги тим людям, які воювали за межами країни в гарячих точках, які ліквідували аварію на Чорнобильській АЕС, це є та частина нашого суспільства, яка, не роздумуючи, віддавала найкращі роки свого життя, віддавала своїх дітей, віддавала себе самих на те, щоб ліквідувати небезпечні наслідки, на те, щоб врятувати, і щоб з 86-го року, який став роком ганьби для тодішньої влади Совєтської України, мінімізувати ті наслідки. І ви пам'ятаєте, що було в 86-му році? В 86-му році більшовицька влада 1 травня показово вивела дітей на першотравневу демонстрацію, не забувши заховати своїх особистих в кримські пансіонати. Ви пам'ятаєте про це? Чим змінилася сьогоднішня влада? Нічим. Вона є плоть від плоті, кров від крові, тої совєтської партхозноменклатури. Голові Харківської обласної адміністрації на його посаді насправді залишилося жити від одного до декількох днів. Але чи це має значення сьогодні для нас? Якщо одного хулуя заберуть і замінять на іншого, чи зміниться щось? Навряд чи. Сьогодні ті люди, очі яких я бачу перед собою, це є найкращі люди, які не шкодують свого часу, щоб вийти і продемонструвати свою позицію. На чому систематично наголошує свобода? На тому, що сьогодні в стадії підготовки один із найголовніших злочинів проти українців. Це є впровадження вільного ринку землі. Багато з тих, хто є сьогодні тут, брали участь в зборах з ініціювання всеукраїнського референдуму. Ми розуміємо, що сьогодні перепустка до продажу землі поки що громадянам України, поки що українським фермерам, поки що не більше, ніж 2000 гектарів в одні руки, це є підготовка до анексії української держави, коли фактично у українців не залишиться життєвого простору. Що ми сьогодні досягли? Після того, як по всій Україні, а наразі вже відбулося більше 50 таких зборів з ініціювання референдуму про ухвалення закону про заборону торгівлі землею сільгосппризначення, речники Партії регіонів почали дуже обачно висловлюватися, що, виявляється, треба подумати, можливо, треба мораторій продовжити ще до 1 січня 2013 року, бо вони чітко розуміють, і ми про це попереджали. Свободівці про цьому наголошували на кожному кроці. І кожен селянин, кожен мешканець міста чудово відгукувалися на наші гасла. Бо якщо завтра почнуть продавати землю, при всій повазі до найновішої історії України, то помаранчевий майдан, виступи афганців і чорнобильців, навіть зібрані воєдино, будуть здаватися дитячими забавками. Якщо українці почнуть забирати найсвятіше і останнє, що у них залишилося, ця влада не те, що буде зметена, вона буде просто шматована в тих місцях, де вона знаходиться. Це так? Тому сьогодні ті люди, які прийшли на цей Майдан, ті люди, які не пошкодували годину, дві, п'ять свого особистого часу, є носіями обов'язку розвертатися після завершення нашого заходу, іти і провокувати тих, хто хоче заховатися в власній оселі, тих, хто хоче не бачити. А сьогоднішня ординська ця влада робить все, щоб люди не бачили нічого, крім програми «Я за», дифірамбів Януковичу, розказів про те, скільки тонн асфальту закладено в харківські дороги і скільки мільйонів витратено буде на парк імені Горького. Товариство, за все це доведеться відповідати не їм,
не тій білосиній орді, яка сидить в цій будівлі, не тій, яка на Майдані Конституції, а нам з вами. Це є борги. І ви чудово розумієте, що і парк Горького – це є просто вганяння Харкова в борги перед кредиторами вітчизняними, іноземними, державними і недержавними. І за це все розплачуватися не Кернесу, не Добкіну, а нам з вами. Що хотів би сказати, інформувати про вчорашній день. В цій будівлі відбулася одна маленька, здавалося би, подія. Але відбулося рейдерське захоплення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Що з того всім нам, о кожному окремо, запитаєте ви мене? Нічого, крім того, що сьогодні КДК очолює Марина Стаматіна, адвокатеса Гєпина, заступник міського голови з правових питань, а головою атестаційної палати, тобто тої палати, яка дає адвокатам перепустку в професію, стала одна із суддів. Фактично сьогодні адвокатура, як суспільний інститут професіоналів, які забезпечують правовий захист. Це дуже важко в нинішніх умовах, але це ті люди, які працюють на захист прав громадян, громади, політичних партій. Їх сьогодні поставили під контроль. Хто? Адвокат наперсточника Гепи буде сьогодні вирішувати, кому залишатися адвокатом, а кому можна перестати бути адвокатом. І сьогодні, по суті, декілька тисяч адвокатів Харківської області стали підконтрольними Харківському міському голові. Що це означає? Це означає, що рівень правового захисту скотиться одразу на декілька сходинок вниз. Свобода заявила, що ми будемо оскаржувати і вживати будь-яких заходів для того, щоб адвокатура, як інститут, який забезпечує права громадян, звільнити від того іга. Що для цього доведеться робити? Виходити на вулиці, працювати в судах, звертатися до представників медіа. Ми це будемо робити. Наостанок, що сьогодні відбувається в місті? Ми разом з вами провели збори з ініціювання відставки Харківського міського голови і Харківської міської ради. Це відбулося 4 жовтня 2011 року. До цього часу пройшло майже місяць. Міська рада досі не відповіла. Парадокс полягає в тому, що насправді цей референдум про відставку міського голови повинен підписати хто? Сам же міський голова. Але, товариство, сьогодні наша задача не розказати один одному, як погано живеться, а один одному сказати, який шлях виходу із тої ситуації, яка склалася. Я, як представник свободи, твердо стою на переконанні, що лише місцевими плебісцитами, референдумами, громадськими обговореннями можна розгойдувати під владою ті крісла, в які вся білосиня орда думає, що сіла на 10 років. Чорта з два там 10 років буде. Дай Бог, щоб вони рік протрималися. І полетять вони з України швидше, ніж бачать. Їм є куди летіти, але полетіти ми їм не дамо. Вони будуть пошматовані прямо на центральних майданах. Слава Україні! Слава нації!